Друга пожежа спалахнула зовсім недавно, а саме 19 жовтня. Через пожежу постраждали усі сусіди. Все, чого вимагають люди, це знайти винуватого та відшкодування збитків. Сусіди не на жарт збентежені, їм ніхто не дає гарантії, що таке не повториться знову. Із власниками квартири, яка постраждала найбільше в останній пожежі, зв'язатись не вдалося. 6.06 на клямці дверей сусідів невідомим було залишено траурний вінок. І хто? 3.08 на пів у четверту ранку відбувся перший підпал у сусідці. 30.08 знову невідомим було залишено свого роду попередження у вигляді вінка і пляшки з пальним. І 17.10, 3.38 ночі відбувся другий підпал. У п'ятницю, 8 листопада, мешканці горе-під'їзду мали зустріч із слідчим у цій справі, аби з'ясувати хід справи. На сьогодні проходить збір інформації та з'ясування можливих підозрюваних. Нам вдалося поспілкуватись із слідчим лише у телефонному режимі. На даний час ми тільки здійснюємо збір якихось доказів, розумієте, і встановлюємо тільки осіб, які можуть бути причетні до вчинення даної події. Тобто, ще щось навіть от сказати, от той може бути винний, розумієте, і ми вже того відкрито підозрюємо. Немає, не можемо ще, розумієте, що дуже мало інформації зібрано. Вона збирається дуже важко, бо самі розумієте, що якби було б хоча б ті, а так то йдіть і збирайте її. Дізнавайтеся, хто це може бути, бо Бухштин не маленьке місто, розумієте, таке там. Нагадаємо, що перший підпал відбувся 3 серпня, але зловмисники переплутали двері і постраждала сусідка. Після цього було встановлено камеру спостереження, але через другу пожежу вона була знищена і зафіксувати нічого не вдалося.